Що ж, друзі, ну і в нашій студії вже є гість, який би хотів би з вами також поспілкуватися. І до Дня добровольця, звичайно ж, у нас дійсно в студії справжній доброволець, справжній захисник України, учасник Революції Гідності Олег Бляхарський. Доброго вам ранку. Ну, почнемо з дійсно з такого дня. Якось плануєте відзначати? Ну, вітаємо вас, звичайно, в першу чергу. Добрий ранок. Ну, в першу чергу я хотів би привітати хлопців з Днем добровольця, це які пішли самі перші в 2014 році, які зараз залишаються на фронті, захищаючи наші кордони. Ну, щастя вам, здоров'я, натхнення, терпіння, да, хлопці. Ну, поскоріше, щоб це все закінчилося, і ви повернулися додому всі цілі, живі, здорові. Вас дійсно чекають рідні, батьки, друзі. Ви відзначаєте якось це свято? Будете чесно відзначати? Ну, чесно, не відзначаю. Ну, по якійсь одній простій причині, добровольці, як на мене, були потрібні для держави в 2014 році, коли закінчився Майдан, коли пішла агресія, будемо так звати, нашого братського народу, да, Росії, от тоді були потрібні добровольці. На жаль, в 2014 році добровольчі батальйони наші використали як непотріб. Один котел Іловайський, другий Дебальцевський, відповідно, там були добробати, і ніхто про них не згадував, і ніхто не надавав там якогось певного статусу учасника бойових значення дій. Значення такого. Так, ну, за майже більше як 3 роки війни, я знаю, що сесією обласної ради було визнано то, що добровольці прирівнюються до статусу учасників бойових дій. Я не розумію просто, чого так. Хлопці так само, як Збройні сили, як Національна гвардія, тримали зброю, пліч-опліч йшли, відбивали населений пункт за населеним пунктом, займали якісь певні позиції і на рівні, майже в тих самих умовах, а то ще й гірших, знаходились на передовій, знаходяться на передовій. І хто б там що не говорив, я сам з Дражні, а в нас є благодійний фонд «Мир та добро». Буквально десь, може, тижня 2 назад вони повернулися з Широкіно, на промзоні були, ну там дійсно біда, там плакати хочеться від тих умов, які зараз на даний момент є. І добровольці там живуть, вони не плачуться, вони не ходять, вони дійсно патріоти своєї держави, вони, ну, в свій час були цвіт нації, зараз вони вже, будемо говорити, як плід, який передається своїми якимись певними вчинками. У мене друзі там знаходяться в батальйоні «Санте», тут також добровольчий батальйон, воюють, поранені після шпиталю, опять на передову. Сам факт того, що за стільки часу нічого не змінилося, і, ну, маленький мінімум зробили, то що вже хоча б визнали добровольців, учасниками бойових дій, тобі ж на рівні Збройних сил та Національних гвардій. Хоча мали це зробити ще на самому початку. Прийняти так. Особисто ви, як вирішили для себе, що вам потрібно це, що вам потрібно стати добровольцем? А тут не було, що думати. З 13 грудня 13-го року був на Майдані. Да? Ну, хотілося якихось певних змін. Ну, зміни пройшли, як би сказати, не в кращу сторону. Час показує. Ну, сам факт, сталося то, що анексія Криму, потім почалися, якби, такі заворушки: Луганська область, Донецька, Дніпропетровська, Харківська. І це все почало якось показувати той момент, що дійсно без того, щоб своїми друзями, побратимами, однодумцями не взятися за зброю, може бути біда. І в один прекрасний ранок я прийшов в військкомат, ще навіть ніхто нічого не оголошував там про те, що мобілізація буде. Я прийшов до підполковника Зубича і говорю: записуйте мене. Ну, тільки в ту військову частину, в якій я служив. Угу. І буквально десь 7 чи 6 грудня, кажу, грудня-березня, прийшла повістка, з'явиться військкомат,
з особистими речами, і я вже знав, що вже дійсно попадаю в військову частину. Ну і не знаю чого, але я був переконаний в тому, що дійсно доведеться брати зброю і застосовувати її вже на сході України. Ну, давайте тепер вже так про сьогодення будемо говорити. Повернулися і вирішили змінювати вже, ну, свідомість, напевно, так треба сказати, українців і трошки робити для них невеличку реабілітацію. І вирішили займатися такою чудовою, доброю справою. Ну, я не буду говорити про що, краще це от з ваших, щоб це звучало. Ну, так, ну, змінити свідомість людей, які вже є зрілі, так, ну, люди, які вже мають якісь свої певні думки, свої певні переконання, когось переконувати, ну, ну, того не варто. У нас просто є молоде покоління. Це діти, садочки, початкова школа, середня школа. Ну, оце той контингент нашої нації, ну, з якою потрібно працювати, що потрібно розказувати про те, що є Україна як держава, що в даної держави є якась певна своя історія, яка йде вже не одну сотню років, що є якісь певні традиції. Ну, треба розказувати про це все. Виховувати патріотизм, так? Ну, так, це якби без цього всього, якщо не посієш... Напевно, основа така має бути. Так, якщо не посієш, то не пожнеш нічого. То ми повинні от в дітей закладати це все. Ну, а в мене є розроблений проект, і я гадаю, що якщо я його за 2 роки не зроблю, то я його зроблю за 3. Давайте ми скажемо, що це за проект. Ви вирішили зробити національно-патріотичний табір. Так, я хочу зробити табір національно-патріотичного виховання для дітей. Так, якби частково, щоб він був реабілітаційним центром для учасників бойових дій. Ну, так, ну, земельна ділянка знаходиться дуже в гарному місті. Посеред лісу. Земельна ділянка вже є. Так. І треба сказати, що родзинкою, так, бонусом цього табору, це буде іпотерапія. Тобто для тих, хто не в курсі, це табір катання верх на коні. З конячками, з лошадками. Так, коні вже є закуплені, вже в мене є, ну, 2 коня української верхової породи. Ну, якось так, з маленького початку, а в цьому році вже трошки погода налагодиться, вже почнемо робити будівлі для коней, щоб на них не впливали природа, так, і щоб було більш-менш нормально. І будемо робити глинобитні будиночки, будуть перекриватися все в екологічно таких чистих моментах, що будемо використовувати очерет для перекриття. Тобто екологічні такі матеріали. Так. Коли можна очікувати вже, от, наприклад, що може бути готове, щоб може міг приймати своїх перших учасників, вихованців? Ну, якщо є якісь люди, які небайдужі до... А ви так правильно можете звертатися. Так, якщо є небайдужі люди, які можуть допомогти там частково, я не прошу повністю, що там допомогли. З якимось, можливо, матеріалами, матеріалами, можливо, фізично, тому що потрібна теж буде якась певна робоча сила. Так. І, ну, якимись технічними засобами для того, щоб це все прискорити. Я всім буду дуже сильно вдячний, я нікого не забуду, хто мені допоможе. І... Тобто тут на твоє питання, коли, як коли? Тільки, так, дивіться, так одразу ж, так? Ну, ділянка є, коні є. Воно все розпочнеться, я гадаю, що я вас запрошу, ви зробите якесь відео, покажете, як воно розпочинається, і може ще хтось долучиться потім з повним проміжком часу. Ну, я гадаю, що можливо, якщо буде все добре, тим паче, якщо Бог дасть здоров'я, може і в цьому році ми його зробимо, а на слідуючий рік ми його відкриємо. Олеже, ми вам дякуємо ще раз, що ви до нас завітали, що ви нам розповіли про ті свої емоції та про те, що очікує, сподіваюся, що вже зовсім скоро на наших маленьких хмельничан. Так, нехай це буде в цьому році. Ну, звичайно, вітаємо ще раз з Днем Добровольця, адже все ж таки це ваш день. І дійсно, ну, я думаю, що варто в цей день згадати усіх тих, хто добровільно, не примусово, а дійсно добровільно пішов на фронт.